Глубоко поважаемые братья и сестры, дорогие користальники католического портала Католик.бай. Сердечно віншую усіх вас у радостне збавче свято з мертвого повстання Ісуса Христа. Мы уже не первый год урочисто отзначаем это свято свято. И каждый год оно святкуется с новой энергией. Каждый год оно дает нам новый импульс. Каждый год оно отрывает нас от этих тяжкостей и проблем, а так само кризисов сучасного життя. Бо свято з мертвого повстання Ісуса Христа – это свято надеи, свято життя, свято, якое уносит светло у темру щоденного життя. Ісус, який був похований так само, як ховають кожного іншого чоловіка, своєю боскою моцею воскресає до нового життя. І тому Його воскресіння – это подмурок нашої віри. Это так само гарантия того, что мы будем иметь вечное життё, и отсюль наша надея. Надея навык насуперок надеи. Тому мы сегодня повинны довериться Иисусу Христу, повинны принять эту правду у воскресения Иисуса Христа не только как историчную правду, але тую правду, якая повинна жить в наших сердцах и в наших душах. Сегодня свято, святы пройдут, и каким будет наше життё завтра? І воно повинно зміниться, і воно повинно стати іншим, якісно іншим, не тільки у сенсі економічним, але так само і у сенсі духовним, передусім у сенсі духовним. Це свято повинно составити у нас свій слід, свій знак, що ми з'являємося християнами, що ми з'являємося людьми у воскресіння. У весь Великий пост ми рихтувалися до цього свята, ми очищали своє серце, своє душі, ми виходили з гріховної могили. І такими ми повинні залишатися. З радісним, з бавчим святом, дорогі брати і сестри, віншую усіх вас. І нехай воскресний Ісус Христос завжди пробиває у вас своєю ласкою, своїм супокоєм і дарить надії, надії на щасливу будучиню у цьому житті і у вічності. Христос у воскрес, справді у воскрес. Алілюя!